Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі «Садок без марок». Малина ремонтантна та звичайна, відрізняються плодоношенням та мають нюанси в догляді та обрізки. Я збиралась весною виправити свою помилку, розсадити малину на більшу відстань, але в мене склалась непередбачена ситуація. Я саджала 5 різних сортів малини, одна з них була звичайна, а зараз на тому місці 6 кустів. Я щось упустила, тепер не знаю, де звичайна, де ремонтантна. З'ясую вже тільки після плодоношення, тому залишаю цей процес до осені або весни, там побачимо. Але підготовлю посадкову траншею зараз. Хоча 4 роки тому вже робила таку траншею на цьому місці. Та й мульча лежить постійно, але зайвим не буде. Малина дуже любить поживний, нейтральний або слабокислий ґрунт. На цьому місці в мене один рік росла ожина, але дуже колюча, потребувала укриття на зиму. Мені такі танці з бубнами не сподобались, я її прибрала. В траншею вношу все, що є з органіки. Перебрала овочі в погребі, листя, отруби, відходи з кухні. Можна траншею залишити та поступово вносити відходи з кухні, траву, листя та таке інше, пролити любим засобом для компостування. Але я хочу зробити все зараз, вношу все, що є на даний час. Я не поливаю засоби для компостування, бо вносила в ґрунт трихадрамін М. Він є високоефективним деструктором поживних решток. При вирощуванні звичайної малини, щоб кущ не тратив сили на молоді пагани, а віддавав поживні речовини на ягоди, є нюанс, а саме в травні-червні видаляє молоді паростки, а вже з липня залишаю гарні потужні паростки. На висоті 1 метра на молодих паростках прищіпую верхівку, розвиваються додатково бокові пагани, які будуть плодоносити в наступному році. На ремонтантній малині видаляю тільки слабкі пагани в травні, або які мені не потрібні, а сильні пагани залишаю, вони дадуть ягоди уже в цьому році. Ремонтантна малина після першої хвилі плодоношення потребує підживлення органіки влітку і додатково. Звичайна малина плодоносить на дворічних пагонах, тому при її обрізці необхідно вирізати гілки, що вже давали плід, залишаючи добре розвинуті однорічні пагони, на яких в наступному році буде врожай. Гілки відрізняються кольором, вони зазвичай вже коричневі весени. Ремонтантну малину рекомендують обрізати весени після плодоношення під корінь. Але мені не подобається ця рекомендація, я все ж таки залишаю гущі гілки, тоді ремонтантна малина дає врожай раніше. Зробила експеримент в один рік, один кущ зрізала повністю, а на другому залишила пару гілок. Мені сподобалось все ж таки не зрізати під корінь ремонтантну малину. Та, що була не зрізана, дала врожай раніше, тому експериментуйте і робіть, як вам більше до вподоби. Та немаловажливий фактор, якщо у вас малина дуже вражається шкідником, хворобами, то тоді краще вирізати весени. Така система обрізки працює як профілактика, але це відноситься тільки до ремонтантної малини. Звичайна малина, яка дає один врожай за сезон, плодоносить, повторюю, на дворічних пагонах. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!